Новий цикл програм, який дасть нам змогу розібратися в усіх питаннях, які хвилюють нас сьогодні, але безперечно впливатимуть на наше майбутнє. Саме тому сьогодні ми будемо говорити про євроінтеграцію. Всі ми бачимо дійсно себе в Європі. Хочемо чистих вулиць, високої заробітної платні та впевненості в майбутнє. Гості нашої студії – народний депутат партії регіонів Михайло Чечетов та Валентин Наливайченко, народний депутат партія «Удар». Вітаю вас. Панове, вітаю вас та рада бачити у своїй студії. Дякую. І вашій увазі я прямо зараз хочу запропонувати фільм наших російських колег. Фільм про те, як почуває себе Болгарія в Євросоюзі. Чому саме Болгарія? Ну, дуже просто. Вона нам дуже близька. В неї також розвинене сільське господарство, промисловість, багато людей похилого віку та невизначеність, мабуть, молодого покоління. Хочу зразу наголосити, що ми поділяємо не всі думки російських колег, але на деяких фрагментах ми вирішили зробити акцент. Що продаєте? Томати. Так. Помідори, яблуки, ківі, перець, капусту. Покажіть нам перці, що це за сорт? Це сорт Копея. Этому бодрому человеку 88 лет. Нена Петров всю жизнь проработал на земле, выращивал перец и томаты для Советского Союза. От той жизни у него остались только приятные воспоминания. Раньше с Россией нам было хорошо. Мы обрабатывали землю, выращивали овощи, помидоры, перец, капусту. Все шло в Советский Союз. Много покупали у нас. А сейчас этот Европейский Союз привозит нам свои продукты, а наши мы продавать не можем. Но нет у нас болгарского. Перец дедушка Нена выращивает только для себя, ну и немножко продает, чтобы хватило денег заплатить за дорогое электричество. В переводе на наши деньги килограмм перца стоит 20 рублей. Наш район всегда занимался выращиванием перца. Но сейчас осталось всего два крупных фермерских хозяйства. Мы и вон там еще соседи. Другие уже не выращивают, потому что в селе сейчас живут только пенсионеры. Молодежь сбежала за границу или в крупные города. Конкуренция всегда была, но такого, как сейчас, никогда не было. Сейчас в нашій країні нет роботи і просто нечим займатися. Ну, а зараз в Болгарії болгарського помідорчика вже не купиш. З чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, я, чесно кажучи, подивився б з задоволенням саме болгарські, в тому числі матеріали, що стосується і економіки, і сільського господарства. Я думаю, це було б теж дуже правильно. Але до суті питання, якщо вертатись, готуючись до сьогоднішнього ефіру і вважаючи, і думаю, що це дуже важливо, що ви такі теми заторкаєте, бо економіка завжди визначає, має визначати політику. Я думаю, що для сільського господарства, для взагалі для економіки, для Болгарії, перша головна цифра, яка є, яку використовує все міжнародне співтовариство, це майже 8 мільярдів доларів під час членства, тобто 7 останніх років Болгарія перебуває в Європейському Союзі як член, отримано в якості різного виду допомоги, в тому числі фінансової, для розвитку економіки. Це перша цифра. І друга, яку не заперечиш, це купівельна спроможність, тобто рівень життя... країни. Ні, людини, яка живе в Болгарії, простого болгарського громадянина. Так вона, в порівнянні, я подивився цифри навіть до сучасної нашого українського стану речей, вдвічі краще, вдвічі більше можливість для болгарина купити путівку, купити машину, заплатити за квартиру, за навчання дитини. Пане Михайле, знаете, вот если бы провести плебисцит, опрос на территории всех стран Советского Союза бывшего с одним вопросом. Вот вы хотите, чтобы на территории ваших бывших республик, сегодня независимых государств, стандарты качества жизни были как европейские? Практически 100% все бы сказали да. То есть мы, это неоспоримо, то, что качество жизни, комфортность, условий жизни на территории Европы выше, чем на территории бывших республик. Вопрос стоит в другом. Как к этому прийти? И самое главное, если я сфокусирую,
более целенаправленно, какую цену мы должны заплатить, чтобы мы по максимуму, в наиболее короткий срок, приблизили вот наши стандарты жизни к европейским. Вот это вопрос самый серьезный. Потому что если просто попытаться перепрыгнуть пропасть, не получится. Мы до того берега не долетели. Двумя стрибками. Да, мы не можем не долететь. Да, так вот в этой ситуации и речь идет о цене вопроса. То есть никто, это неоспоримо, что стандарты выше. Мы хотим такие стандарты у себя, мы хотим Европу построить у себя. Мы видим европейский рынок, и мы хотим закрепиться на европейском рынке, не потеряв рынок на Востоке, российский, азанговский рынок и так далее. Но цена вопроса связана с тем, что если мы примем такое радикальное решение и развернем полностью наш государственный корабль в сторону Европы, повернувшись полностью спиной к России, то действия России, которые трудно осуждать, по защите своих национальных интересов, они приведут к полной катастрофе нашей экономики. А что может... Что получилось? Вот я буквально здесь. Я потом коллеге отдам, времени хватит, так сказать. Значит, мы возили в Россию... Ворота были открыты, эшелонами возили продукцию. Теперь нам говорят, в Европу будем возить. Ну, вот как вот перед. Хорошо, в Европу, в Европу. Раз так, Россия шлагбаум упустила. Уже, говорит, составами возить нам не будете. Мы в Европу, а там не ворота. Там двери чуть-чуть приоткрыты. Ну, черт с ним, может, пролезем хоть... С лукошкой туда уже, не с составом железнодорожным, а с лукошкой туда пролезем. Она говорит, нет. А качество, стандарты вашей продукции, они не соответствуют европейским. А мы не можем сегодня сделать продукцию, отвечающую стандартам европейским, на нашей сегодняшней технологии, технической оснащенности и так далее. Для того, чтобы переснастить базу нашу технологическую, как минимум $160 миллиардов. Поэтому... Российские ворота закрылись, ворота там были, составы возили. Здесь дверца открыта маленькая, но говорят, стандарты не соответствуют. Теперь, говорят, там, где вроде соответствует, мы говорим, ну так давайте ж вот это заберите. Они говорят, нет, это теперь квота. Как квота? А если вы вот все сюда попрете, а что же мы будем делать со своими? У нас же безработица будет. Вот а что же нам делать? В Россию мы эшелонами возили, а к вам, так сказать, ведерки будем носить. А нас вот проблема не волнует, нас волнует проблема безработицы в себе. И вот мы с этой проблемой столкнулись. Как быть в этой ситуации? И тогда мы попросили Европейский Союз, ну давайте помогите нам быстрее адаптироваться в части перехода на стандарты. Дайте возможность, дайте кредитный ресурс, инвестицию. Я правильно говорю, что там и болгарам давали, и полякам они десятки миллиардов давали. Дайте нам. Я в завершении убойную цифру покажу. На что Европейский Союз говорит? Хорошо, мы подумаем, вздумайтесь, как вам $1,800,000 дать? Ну, это кором насмех, $800 миллионов. Мы к американцам, ну, дайте возможность, вы же учредители валютного фонда, дайте возможность там без обременительных условий в части повышения коммунальных услуг, замораживания зарплат, пенсии, кредит взять. Американцы промолчали. И тогда Россия без всяких условий дает 15 миллиардов. Вот теперь смотрите, Европейский Союз, 28 небедных стран, пообещали 800 миллионов, а одна Россия дает 15 миллиардов. То есть одна Россия дала в 20 раз больше только кредита, чем 28 европейских стран. То есть что, о чем речь идет? Речь идет о том, что мы пытаемся, мы не хотим, раз уже там, туда мы не можем войти, для того, чтобы, если бы мы, Россия захлопывает свой рынок, а в Европу нас не пускают, значит у нас промышленность превращается в кладбище. И многие секторы экономики превращаются в кладбище. Поэтому для того, чтобы не угробить свою инфраструктуру, было принято тогда решение такое, что мы, не входя в таможенный союз, с Россией отношения мы не расстраиваем, наоборот, налаживаем, и рынок не теряем. А здесь в то же время будем адаптировать нашу экономику, чтобы потихоньку, так сказать, идти к европейским стандартам. То есть цена вопроса, закрыв полностью шлагбаум в Россию, это практически смертельный номер. У разі євроінтеграції, що очікує саме наше сільське господарство? Якщо ви дозволите, оскільки все ж таки опозиція і удар Віталія Кличка, альтернативу тому, що зараз було викладено шановним паном Михайлом від партії влади, партії регіонів.
Продукції Радянський Союз теж виробляв дуже багато. Де вона була? На складах. І хто її хотів купляти? В більшості своїй. Навіть ті, хто люди, наші батьки, які жили в самому Радянському Союзі. Більш серйозні аргументи. Ми вважаємо, і треба у владі так на наше переконання діяти, шукати і відкривати збут продукції української, егоїстично підтримати національного виробника, шахтаря, металурга, лікаря, всіх, хто може виробляти продукт, підтримувати і на схід, тобто на російські ринки, безумовно. І бажано за принципами вільної торгівлі, тобто без обмежень для українських товарів. Ні для сиру, ні для інших, не для металевих виробів, ні для вугілля, ні для чого. Але так само раціонально діяти і на європейських ринках, тобто відкривати їх собі. Тобто з ЄС ринок вільної торгівлі так само нам конче потрібен, і він в наших національних інтересах. Друге, пане Михайле, що є важливим, на наш погляд, і фаховим, не йти зараз в ізоляцію, не забирати нас як державу з зовнішньої політики і з величезних процесів, які йдуть. Саміт ЄС-Росія відбувся, щойно відбувся. Про що Росія і правильно, мабуть, своїх національних інтересів говорить про ЄС? Тільки про одне – про вільну торгівлю, про збут продукції. Зона вільної Чому торгівлі. Ми раптом призупинились? Це головний, вибачте, навіть не закид, а головна альтернатива тому, що сталося у зв'язку з раптовою зупинкою європейської інтеграції. І ще я хотів би додати, дуже важливо, СНД. Зараз Україна головує в СНД. Співдружності незалежних держав, СНГ, російської мови. Добре, пройшло другий місяць. Де звіт? Скільки підприємств українських на ринки Казахстану, Росії, Білорусі отримали контракти, отримали зняття бар'єрів? Обіцяють нібито з березня почати з харчової промисловості. Теж добре, але хоч раз уряд, покажіть в парламенті, я думаю, вам би було цікаво, пан Михайло, скільки бар'єрів знято? Добре, космос. З Америкою 2 мільярди маємо проєкт. Разом з росіянами, до речі. Хартрон, ви знаєте, КБ Південне, російські виробники. Дуже добре. Що в авіапромисловості з Росією? Чи розблокували ми літак, чи ні? Тобто я до чого підвожу? Що фахово головуючи в міжнародній організації, навіть в СНД, треба і більше того вимагати і домагатись, але для власного виробника і контрактів, і можливості торгувати. І так, в такий спосіб, да, можна говорити, що ми тоді зможемо оновлювати наші виробництва, оновлювати і створювати додаткові робочі місця. Без цього, моє переконання, один тільки ринок, домагаючись або намагаючись залишити, питання ми не вирішимо в контексті, власне, всієї економіки. Повторюсь, від Львова до Донецька. Ви знаєте, от я согласен абсолютно, от мисль інтересно прозвучала, я готов підписатися під головний ключовий меседж в частині того, що ми повинні завоевывать, я, может, так немножко так жестко скажу, рынок в Европе, не теряя рынок. Это правда. Абсолютно, правда, абсолютно. Правда. Вы же поймите, что особенно в условиях, говорят, что такое кризис? Вот что значит кризис? Чем главное проявление кризиса? Главное проявление кризиса – это потеря рынка. Рынок теряешь. Все. Продукцию ты не можешь произвести, тогда продукция не нужна, надо же сокращать объем производства. Раз объем производства сокращать, значит, тогда надо выгонять людей на улицу. Главное, все. Зарплаты людям не платишь. И поэтому, да, вот поэтому в условиях кризиса главное лекарство, лечение от кризиса – это удержание и расширение рынка. Так вот, в этой ситуации абсолютно никто же не отрицает. Кстати, закон об основных принципах внутренней и внешней политики, который был принят, он как раз и задекларировал жестко выстраивание норм... То есть суть нашей внешнеполитической доктрины сводится к тому, что должны мы выстраивать нормальные партнерские отношения с учетом наших национальных интересов со всеми странами Запада-Востока. Просто на сегодняшний день, вот почему мы не отрицаем, и вопросы евроинтеграции, железный занавес не опущен. Временно для того, чтобы адаптировать, для того, чтобы с меньшими потерями мы входили на европейский рынок, сделана такая небольшая пауза. Это не значит, что мы, так сказать, опустили шлагбаум и только развернулись в России. Михайло, ну, все равно же час втрачаємо. Да, навіть Болгарію, яку зараз обговорюємо, пані Світлана нам показує матеріали, з 95-го року асоційоване членство в ЄС добула. Добре, далека Болгарія, можливо, трошки в уявленні. Ізраїль теж не так далеко. Ізраїль є асоційованим членом ЄС. Їм це ніяким разом не завадило ставити в бік до Росії або до інших сусідів, Туреччина або будь-хто там, азійський світ. Я б за інший принцип, взагалі, знімати ці шори. Чому зупинились на одному, пішли на друге? Чисто економічно. Треба йти. От приїжджають люди і говорять, якщо тільки зараз Росія включить на всю мощність захисний механізм,
Ну, и тут трудно, Россия. Каждая страна защищает свой национальный интерес. Значит, тогда целые города в Донбассе просто умрут. Но ключевой, вот перед этим, чем вы задаете, ведь, по сути дела, мы идем по пути глобализации. И пройдет несколько времени, и будет образовано огромное мегапространство для свободного передвижения капитала, рабочей силы, товаров. От Атлантики до Тихого океана, куда войдут и страны таможенного союза, и страны Европейского союза. Украина между. Так может в этом стоит историческая миссия Украины. Соединить воедино Запад и Восток. Вот, и быть хрещенным батьком образования такого свободного, колоссального мегаэкономического пространства. Чем шире рынок, тем больше выигрыш тех стран, кто в него входит. Ми згадали про промисловість. Я хочу нагадати, що на початку 90-х років у Болгарії дуже сильно розвивалася атомна галузь. Увага! Своє нерадостне путешествие по Болгарії ми продовжили в місті Стамбалийський. Раньше здесь стояли корпуса завода «Витамин», где производили овощные консервы и соки для всего Советского Союза. Сейчас от территории завода почти ничего не осталось. Теперь на этой земле символ западноевропейского будущего Болгарии – солнечные батареи. Электричество от этих фотоэлементов в 20 раз дороже, чем с атомной электростанции в Козлодуй, которую в свое время болгарам помог построить Советский Союз. Атомная электростанция «Козлодуй», построенная при содействии Советского Союза, первенец ядерной энергетики республики. К 1990 году 40% всей электроэнергии в Болгарии будет производить мирный атом. Деньги, большие деньги правят общество. Вот так произошло и в Болгарии, поскольку, скажем, на атомной энергетике там огромный интерес у французов, скажем. И если у них огромный интерес в этом, то, конечно, маленькой Болгарии не удержать там наши атомные централи, которые работали. Но у них почти что закрылись в Козлодуе. Но все эти четыре блока, которые мы закрыли до сих пор, четыре от шести, все мы их закрыли ради нашего вступления в Евросоюз. Это была часть всего этого процесса. Кому зараз потребен болгарский атом? Ну, у нас есть свои национальные интересы, у нас есть Чернобыль. Щоб хто не вимагав, у нас власна безпека кожної людини, яка живе в Україні, наших громадян, вимагає, і давно нам допомагають міжнародні організації, Європейський Союз, і Міжнародний валютний фонд на побудову укриття. Тепер вже другого об'єкту, але й треба рухатися далі. Так само, як і наші сусіди, якщо ми згадували СНД, Білорусь, я там був послом, точно знаю, вони дуже зацікавлені, щоб у нас на території, наприклад, ця атомна електростанція більше ніколи не діяла і не виробляла, тобто не продукувала проблем. Більш сучасні атомні електростанції, в цьому ефірі треба, ми ніякому разі не нівелюємо українські можливості. Навпаки, в нас є дуже непогані розробки. Китаю треба їх продати. Ну, якщо доб'ється уряд, хоч якийсь цього, це успіх, просувати треба. Є ж таких технологій, правильно ж, пане Михайло? Цього треба домагатись. Тобто в Україні складніше, ніж в Болгарії. Так, є небезпека, ту, скажімо, Чорнобиль називав, але є і технології українські, які не можна чорним піаром нівелювати і заблокувати можливості реалізувати тим країнам, які здатні за це заплатити справжню ціну. Ну, тут ситуація наступна, що коли вже країна входить в Європейський Союз, то будь-яке інтеграційне об'єднання, вона втрачає частину суверенітету. Уже не в рідній столиці будуть прийматися частина рішень. Тобто, які суми? Ну, все, вже за тебе. Або в Москві, або в Брюсселі, условно говоря. Все. Значить, тепер чому? Может быть, условие было такое, может быть, с точки зрения безопасности. То есть по техническим параметрам безопасность, то есть эксплуатация данного атомной станции, да, не позволяет гарантировать безопасность. А мы знаем, что такое трагедия атома. Это же не то, что она только, если вдруг что-то случится, авария, то пострадает Болгария. Накроет всю Европу. Мы знаем, как Чернобыль, да, и так далее. Куда ветер подует. Да. Поэтому это одна сторона медали. Ну, а с другой стороны, если тут здесь просто как бы, исходя из технических, здесь не говорят, если бы опасения, я бы сказал, может быть, потенциальных каких-то нештатных ситуаций, связанных с авариями. А если промышленность, то там они не запрещают, но они продукцию просто не примут. До речі, про промисловість. В нас дуже розвинена металургія. Я думаю, ви зі мною погодитеся, і Кривий Ріг, і Маріуполь, і Донецьк, і Донбас. От скажіть, будь ласка, я хочу вашій увазі запропонувати сюжет, де мова йде про металургію саме Болгарії. Металургический завод в пригороді Софії.
когда-то крупнейший на Балканах и локомотив болгарской экономики. Раньше здесь было хорошо, был огромный завод, а сейчас работает несколько маленьких коммерческих фирм. Но я все равно очень довольна, что хоть здесь нашла работу дворником. Эта изможденная женщина проработала на заводе 23 года, стояла у станка, получала хорошую зарплату. Но все это в прошлом. Такие заводы делали государство сильным и самостоятельным. 80% продукции шло на экспорт и приносило государству валюту. Но эти предприятия, которые делали государство сильным и самостоятельным, уже не работают. Это кремиковцы, завод азотных удобрений, завод в Старой Загоре, химка в городе Враца, олово-цинковый комбинат в Кырджали. Из 75 шахт по добыче олова работает всего 6. Если экономика сильная, тогда и Болгария самостоятельно чувствуется хорошо. Як щодо нашої промисловості, які зміни можуть нас очікувати після євроінтеграції? Ну, ви знаєте, сюжет ми подивились. Я думаю, будь-яка країна добивається конкурентоспроможності власної продукції. Не секрет, і це добре, що останніми 5-6 років вкладалося в нові технології. Я сам з Запоріжжя знаю, і на Запоріжжсталі, і на інших підприємствах. Так, з'являються нові лінії. Маріуполь, до речі, треба згадувати в тому числі. Але все це можливо за умови, і повертаємось до концептуального, коли є ринки збуту. Все це є за умови, вибачте, коли є доступність до кредитних ресурсів, але доступність і в Європейському інвестиційному банку, і в російських інвестиційних установах, якщо вони дають кредити, теж дуже добре. І в китайських, і в інших. Коли інвестор розуміє, що вклавши гроші, українська металургія, а вона справді за розробками, за робітниками, за власне здатністю наших людей працювати і виробляти продукцію, є найкраща в світі. Але для цього найкращого приведіть ресурс, приведіть фінанси і що? Відкрити ринки. І це вже завдання уряду. Я саме критично, я скажу, я согласен, там, по моїм позиціям, смотримо однаково, як державні люди. Ви знаєте, от я самокритично, зараз вискажу таку самокритичну мисль, тезис. Для того, щоб туди продвигатися, мало просто в Європі, хотіти, як в Європі жити, треба щось робити. Кому треба робити? Рабочому? Ні. Нет. Рабочий будет работать, ему зарплату не требуется. Значит, нужно кому? Власть должна и собственники. Власть должна создавать условия такие, чтобы собственник был заинтересован в том, чтобы деньги не выкачивать просто, получая там сверхприбыль. Я не беру металлургию, любая промышленность нужно модернизировать, а был заинтересован в инвестировании, в обновлении технологическом, чтобы потом выпускать продукцию, соответствующую европейским стандартам, и увозить. А собственник должен быть и патриотом. То, что, так сказать, если за границу ездят на лыжах, катаются там, да, дети там учатся. Это без всяких политических тех самых окрасок. Да. Так, ну, давай, да, так давайте строить тогда в себя же Европу, давайте же мы приближать Европе, как говорится, тот момент, когда мы войдем в Европу и в себя европейские качества. Значит, давайте тогда думать о том, как не просто как эти деньги вывозить или просто, так сказать, проедать, а как эти деньги реинвестировать и быстрее создавать те технологические цепочки, те технологические условия, которые позволят выпускать продукцию, соответствующие параметрам европейским. То есть здесь как бы самократично власть должна создать условия и заинтересовать, чтобы властник инвестировал, а не вывозил. А инвестор, я обращаюсь чисто, это должен быть и патриотом, в конце концов. Ты получил, взял бывшую державную власть в больших объемах. Так будь добр, не просто ее выжимай до конца, а развивай, модернизируй и приближай мих євроінтеграції. Ну, як ми з вами побачили, не всі підприємства були закриті, деякі працюють досить успішно, отримують там 300-400 євро заробітної платні. До речі, у Франції це набагато більше, наприклад, у тієї самої європейської Франції. Чому так, от на вашу думку? Думаю, що Франція, по-перше, більш промислово розвинута країна. Я порівнював би все ж таки промисловість українську більше до французької. І тому, що Франція є давно в ЄС. Вона була серед перших країн, які приєднувалися до вільного ринку капіталів. Але навіть він по-іншому називався, до речі. Союз вугілля і сталі.
З цього починали три маленькі країни, Франція одна з перших приєдналася. Тому і для України за розмілом промисловості. Ми говорили про вільну торгівлю, говорили про СНД, ЄС говоримо. Я переконаний, що треба обов'язково виходити на асоціацію, на членство. Але і треба і згадати, що для нас енергоресурси і режим вільної торгівлі, наприклад, з сусідньою Росією, важливо, щоб і енергоресурси потрапляли в Союз. Хай буде газу, нафти, але вільного руху, без мит, без додаткової ціни для українських виробництв. Тому я думаю, що і це в розумінні зовнішньополітичному, зовнішньоекономічному вкрай важливо. І для уряду завдання, для будь-якого, до речі, незалежно від партійності, з Російською Федерацією мати такі відносини, які б точно не ускладнювали вільну торгівлю енергоносіями в тому числі. Не виключати це. Ви знаєте, я хочу зачитати деякі цифри в порівнянні з Україною саме. Станом на 1 січня 2014 року кількість офіційно зареєстрованих безробітних в Україні становила 487,7 тисяч осіб. В Болгарії це було 726,36 тисяч осіб. Чому так? От на вашу думку, Болгарія вже в Євросоюзі. Має бути багато конкурентноспроможності, багатий ринок. Знаєте, я, готуючись до ефіру, читав болгарських економістів, як вони оцінюють ситуацію. Так, вони самі визнають, що бюрократія і корупція з'їла дуже багато ресурсів і власних, та й власне тої допомоги, яка надходила, ми згадували, майже 8 мільярдів від Європейського Союзу. Перша причина. Друга причина – це прорахунки, власне, самого болгарського уряду. Помилки були. Помилки і прорахунки, коли інвестувалося не в створення робочих місць, а захоплювалося всілякими чиновницькими реформами. Під так звані надумані речі, скажімо, це міністерство так переназвемо, щось зміниться. Ні, бюрократія завжди знищувала все добре, що можна тільки розпочати. Тому і для України, маючи і розуміючи іноді і помилки наших сусідів, і Болгарія не виключення, найголовніше інвестувати і власні ресурси. І, власне, все, що можна залучити в вигляді зовнішньої допомоги, у створення додаткових робочих місць. Але увага, є дуже важливим, що не знищивши корупцію, не спростивши умови для ведення насамперед найдрібнішого бізнесу, неможливо будь-якій країні вийти з економічної кризи, а тим більше говорити про ринок праці. Найгірше, що сталося зараз, і тут винен напряму уряд, це придушення малого бізнесу всілякими поборами, стягуванням податками наперед, іншою корупцією, від пожежників до всіляких епідеміологів і інших дозволів. Все це знищило простір, який в Європі бережуть як святе. Простір для малого підприємництва. Сімейного, будь-якого, особистого. Але коли людина здатна і хоче сама себе прокормити, от тут держава має стояти перша. Будь ласка, ми тобі допомагаємо. Точно не так, як сталося зараз. Ну, я хочу сказати, що ми якось сфокусували на Болгарії. Ну, Болгария, это еще, можно сказать, она, да, была в социалистическом лагере, все входило. А мы возьмем Испанию, Португалию. Там 30-40% безработица. Вы вдумайтесь, это же уже, можно сказать, патриархи старой Европы. Ну, они не были патриархами. Ну, все равно, да. Ну, все равно, 30-40% безработица. Вы вдумайтесь. Поэтому, когда глобальный экономический кризис, то он коснулся всех. И развитых стран, это вы же видите, ну, вот последний пример. Янукович 4 года, президент, у него 25% рейтинга. Французский президент Гонт 17%. И уже через год показывали демонстрации, где вышли люди, молодежь, и кричит, в отставку президента требовали. То есть к чему? Что болячки везде есть. Но чем консолидированная нация вот эти болячки преодолевает, когда народ объединяется, тем быстрее. Я согласен вот еще с одним. Действительно, что в условиях особенно кризиса, вот здесь максимально должна быть произойти дерегуляция экономики. То есть дать возможность тогда каждому найти свою нишу в мелком бизнесе. Вот эта проблема у нас самая главная. Президент такой курс провозгласил, но, к сожалению, наша бюрократия, чтобы поломать, это точно, что надо, наверное, то бомбу взорвать проще. Да. При всем том, что не из-за того, что так оно в голове в нас вложилось, что мы боимся... Вот тот, кто попадает в государственную структуру, независимо. Вот я уже работаю, уже знаю, сколько правительств было, и политики, и так дальше. Как человек попадает в государственную структуру, вот он считает, что надо контролировать. Если только не проконтролирую, что-нибудь учепушат.
Вот, да, вот только контроль. Что-нибудь будет, то только контроль. А фактически это вроде с благих побуждений пытаются контролировать, а фактически связывают руки и препятствуют развитию малого бизнеса. А в условиях кризиса, когда вот нужно перепрофилирование, где-то одно предприятие может закрыться, куда людям деваться? Значит, создать возможность для малого предпринимательства бизнеса. Вот это главнейшая проблема. Проблема дерегуляции, дебюрократизации нашей системы управления, чтобы дать возможность. У нас инициативные творческие люди, и дать возможность им чуть-чуть встать на ноги, они ніше кожен знайде свою нішу. Проблема існує, але, мабуть, головне багатство країни – це все ж таки її люди. І вашої уваги пропоную наступний сюжет. Сьогодні ми в Європейському Союзі. Но все сложилось не так, как ожидали. Вначале мы это одобряли, но сейчас смотрим, как развиваются дела, и я уже это не одобряю. Да, скорее всего, не одобряю. Живем нормально. Работаем за еду, чтобы не голодать. Я не могу позволить себе всего, чего бы мне хотелось. А завода нет. Мне даже неудобно тебе говорить. 160 левов пенсия. 160 болгарских денег. Это примерно 80 евро. В пересчете на русские деньги 3600 рублей. Вы бы уехали из страны? Да, да. Это выход из кризиса? Это не выход из кризиса убегать. Но когда у тебя в кармане только мелочь, при первой возможности я уеду из страны. Вопреки тому, что я здесь родилась и что мои близкие здесь. Но я все равно бы уехала. А кем вы работаете? Учителем. Як вам така ситуація? Ми вже згадували і болгарських економістів, і, власне, не все дійсно добре. Ми не є сліпими агітаторами ні за Болгарію, ні за Туреччину, ні, вибачте, не будемо вважати інших країн. Позиція українська, національна, полягає в тому, що пенсії мають бути більшими. Питань нема. А для цього має бути зростати українське виробництво. Для цього має наповнюватись, що правильно, пенсійний фонд. Без розуміння цього людина будь-яка є брехуном або людиною абсолютно неосвіченою. Тому і реалізовуючи саме таку позицію, нарощуючи виробництво, а головне збут продукції, про що, власне, я думаю, ми погоджувались не один раз, є шлях для збільшення пенсій. Ну і друге, треба не забувати, я завжди на цьому наголошую, це безумовно боротьба з корупцією. Не може на владу стільки витрачатись грошей в вимовах економічної кризи. Це там, де треба нещадно економити. І ті можливості, які вивільняються, вже зараз направляти на пенсії. Знаєте, я так завжди пытаюсь на широкий загал отвечать. Вот когда нам говорят, там минимальная пенсия, там 1000 евро, или минимальная зарплата 1000 евро. 1000 евро минимальная зарплата. Это примерно так. 200 грамм для женщины это много или мало? Если 200 грамм воды в жару, может быть и мало. А если в жару 200 грамм водки для женщины, то, наверное, это, так сказать, смертельная доза. Я к чему? Так вот, если взять 1000, говорят, 1000 у них евро зарплата. А там вы правильно сказали, что... А если посмотреть, а сколько квартира, а сколько... То у них остается почти то же самое, что у нас. То и минимум. Минимум, да. То есть... Это не совсем так. Ну, может, трошки больше. Подивіться на європейських пенсіонерів, і коли вони до нас приїжджають. І що вони можуть собі дозволити, наші пенсіонери з Донецька таке не можуть дозволити. Ну, різниця певна є. Є різниця, є, але там більші затрати, розходи дуже більші. Там вичити такі, що потім... Поэтому нельзя смотреть на абсолют, что вот 1000 евро, это в них кажется, это 1000 евро, то, что он расходует. Нет, срезается все, остается там минимум на еду и на еду. Да, она может быть выше, чем у нас, но это не 1000 евро. Чи можна очікувати покращення робочого ринку після євроінтеграції? Ну, відкривається більш широка можливості для вибору. Тобто, якщо взяти Прибалтику, то там, мабуть, 2/3 молодежі уїхала в Європу. Тобто, люди іщуть, де краще. Я один пример приведу. От, смотрите, це не тільки нас касається. Я буквально недавно просматривав бізнесові документи. І інтересний момент, от, смотрите. Значить, Фиат – итальянская машина, Крайслер – американская. Значит, итальянский Фиат поглотил американский Крайслер. Сделали там какой-то Фиат Крайслер к совместную компанию. Ну, итальянцы поглотили американскую. Дальше. Совместное предприятие учреждают в третьей стране. А налоги будут платить в четвертой в Англии. Вот вы вдумайтесь. Дуже итальянцы цікаво. Поглощают американскую компанию автомобильную. Делается совместное. В третьей стране регистрируют,
А в налоги платить важно. Я к чему? Потому что ищут, где лучше, где легче, ну, где эффективнее, где можно, так сказать, больше рентабельность получить. Депардье, известный киноактер, когда там влупили 90% прибыли, нужно платить налог. Что он сделал? Он уехал в Россию, получил гражданство, я говорю, я буду здесь налоги платить. То есть я к чему? Что расширяется, чем хорошо, конечно, расширяются возможности. Хочешь переехать, ну, найдешь ты себя там. То есть возможности для того, чтобы мог реализоваться, тогда больше, поскольку рынок больше, где ты можешь уехать с одной, переехать в другую страну и так дальше. С этой точки зрения, ну, оно для людей может лучше. Я говорю, Депардьє і громадянин України – це все ж таки різні за, навіть за статками людей, а тим більше за способом життя. І повертаючись до наших рідних людей, найголовніше дійсно для будь-якої держави, яка б думає про розвиток – це ринок праці, це додаткові робочі місця. Але я стверджую, що асоціація з Європейським Союзом якраз передбачала як документ спрощення регуляції, створення більше можливостей для робочих місць, для свободи підприємництва і для всього того, що, власне, людям має дати держава, а не забирати. Тому відкидання політичної асоціації і економічної вільної торгівлі з Європейським Союзом, відкладення або ще щось, насправді зупинило і ці можливості для України. Бо відкладеним краще стає тільки сир. Все інше відкладене псується або втрачається. Я вважаю, що для ринку праці і для тих людей, яких давно можна і треба повернути в нашу державу так званих заробітчан, я б їх просто називав з людей, тобто наші громадяни, які змушені їхати працювати. Для того, щоб їх повернути, не примусово ж треба повертати. Ви правильно краще кажете? Людина шукає де краще. Так давайте зробимо тут можливість працювати. В себе. Вони з радістю повернуться до своїх родин, до своїх церков. Вони сюди ж гроші перераховують. Так цей ресурс, щоб не з'їдала корупція, не зжирала, вибачте, на слово місцевому рівні, дати можливість жити, ну хоча б відтягнути так званих силовиків, відтягнути цю податкову міліцію. Кому вона потрібна? В жодній європейській країні такої немає установи або структури. Тоді можливості, тоді людина вертається, працює з радістю на землі своїх батьків. Ну, я тут повністю согласен, що і дерегуляція, так сказати, і бюрократизація, це тут потрібно... Расчищать площадку. Да. Но я опять-таки к главному, что вот то, что мы как бы взяли, не нужно было зупинку делать. Цена вопроса, если бы мы только подписали в Вильнюсе договор об ассоциации, защитные меры России по защите своего рынка привели к тому, чтобы у нас сотни предприятий закрылись и была многомиллионная безработица. Мы там рынок потеряли, вот в чем дело. Поэтому пауза была сделана, то, что цена вопроса была непомерная для нас. Мы, можно сказать, так о чем думало правительство? Может быть, мы просчитались. Мы не думали, что так жестко, я не могу критиковать Россию, что так жестко Россия будет защищать свои национальные интересы. Ми говорили з вами про людей похилого віку. Я, в свою чергу, хочу привести вам приклад з Німеччини. Так? Якщо в нас хочуть всі взяти молодого спеціаліста, хочуть взяти, але він повинен мати вищу освіту, досвід роботи 7 років, ну, тобто нереальні якісь речі, в Німеччині вони краще візьмуть молодого, навчать його собі, і він в них пропрацює там, на їх фірмі, там, наприклад, ну, все життя. І вашій увазі я пропоную думку саме болгарської молоді. Сейчас я учусь в языковой школе, и если бы у меня были возможности жить и учиться вне Болгарии, я бы это сделала. В какой стране вы бы хотели жить? Может быть, Германия. Америка, может быть. Испания. Болгария все-таки является одной из самых беднейших стран. И нам кажется, что у нас тут нет никакого развития. Вам не печально от этого? Да, очень грустно. Потому что мне придется оставить здесь своих родителей и семью. Чому, на вашу думку, болгарська молодь після 10 років перебування в ЄС не знайшла себе? Ну, наверное, пока еще, я бы сказал, условия реализации человека как профессионала с его багажом знаний, профессионального опыта в других странах выше, чем в Болгарии. То есть они считают, что и уровень знаний его в Болгарии, если реализовывается, то неадекватная материальная плата, неадекватная он получает от общества, от предприятий, где он работает, материальное возрождение и так дальше. И в Европе его труд будет больше оценен. То есть и в данной ситуации, так сказать, естественно, тут уже молодежь более мобильная, она, так сказать, пытается переехать в другую страну, где она может найти себя и быстрее реализовать себя с большей пользой.
Знаєте, ми коли заходили в парламент, ми вперше в парламенті, удар Віталія Кличка, ми вносили порядок денний європейське майбутнє України. І логіка була дати більше можливостей. А вже людина, особливо молода, зорієнтується. Але можливості отримати освіту, будь ласка, маєш можливість, маєш талант, отримуй освіту. Але дуже важливо після того, як отримаєш освіту, скористаєшся цією можливості, дати так само всі умови, а не тільки можливості для праці у власній країні, для самореалізації. Це нібито загальні слова, але за цим стоять дуже конкретні речі. Асоціація з ЄС, членство з ЄС – це означає і краще європейська освіта. Це безвізовий режим. Це бездозвільна можливість навчатися. І але після цього, я переконаний, та власне знаю, дуже багато нашої української молоді здобули гарну освіту. Пройшли, мають декілька мов, знають. Але можливість реалізації, потрапити, простіше кажучи, на посади, чи то в уряді, ну добре, в міністерствах, не треба дуже високо зразу, чи то відкрити власний бізнес, все, знову залізні двері. Так ці залізні двері треба вже, ви казали про бомбу, я теж думаю, що автогеном вирізати. І та в кожному місці. Бізнес, вирізати всю корупцію, всі додаткові регулювання. У владі, ну дійсно, зупинити кумовство, непотизм, як завгодно цими міжнародними термінами обзивати, але відкрити конкурсні засади прийому на роботу. Причому багато української молоді, яка дійсно отримавши освіту за кордоном особливо, та готові і хотіли працювати навіть за ті невеличкі зарплати на державній службі, але потрапити зневіра, пройти, знайти на посаду, як туди на ту можливість влаштуватись, нерозуміння, черги, все це ускладнено. Тобто ми як держава самі себе що? Зажали в таких, знаєте, щупальцях і самі себе душимо, не даючи кому? Свіжій, молодій крові прийти і реалізовувати себе. Якою мовою не говорять, з якого регіону, це взагалі вчорашній день. Сьогоднішній день, а тим більше завтрашній, дати можливість молоді прийти і у владу в тому числі. Ну, зі ключові мислі, абсолютно правильно, якщо так, зжати в сухому остатки. Ми должна быть возможность реализации своего потенциала, своего таланта, знаний, опыта у себя. И чем выше будет возможность реализации у себя, тем меньше будет уезжать. Вот это тут абсолютно это самое правильное. Ну и с другой стороны, человек должен видеть возможность реализации, с другой стороны, он видит возможность роста и перспективы роста. То есть адекватно своего таланта. В своей краине, конечно. Ведь многие и уезжают даже, ну, есть, которым все равно, там, как страна сюда, ну, сюда. А есть, а большинство все-таки людей, они тяготеют в своей стране. Да. Безумно. Им хотелось, вот если бы мне дали возможность реализоваться здесь, я бы остался, да. Вот мне, даже если бы чуть-чуть меньше, чем там, все равно бы остался. Да. Но поскольку я не вижу перспективы в реализации, я вынужден уезжать туда. А то, что как бы не ругали наше образование, все равно наши специалисты и в медицине, и в технике, и так дальше, ведь мы и в электронике, они же пополняют крупнейшие центры Пане в Америке. Михайло, ніхто не лає освіту як таку. Погане в тому, що диплом український жодного, чи Донецького технологічного університету, чи Львівської політехніки, на жаль, не визнається в інших країнах. Ну, деякі технічні вузи визнають, деякі, але я назвав конкретні, ці так. Не визнаються точно. І друге, дуже важливо для будь-якої влади і для уряду, незалежно, чи він виконує обов'язки, чи постійно діючий, негайно розпочати саме створення таких можливостей. Але конкретно в університетах і інститутах що? Забрати податки, дати молоді створювати і реалізувати продукт. Якщо технологічні, технічні вузи, хай буде це IT, комп'ютерний проєкт, продукт. Якщо це інші лабораторії, хімічні, проводьте дослідження, реалізовуйте. Тобто відкривати те, що сучасно в будь-якому університеті світу існує. Молодь, вона все рівно створює це. Може, українські хакери, ну не буде, може в ефірі чи залишиться, чи ні, не знаю. Саме лучше хакери визнають від ФБР до ФСБ Росії. Визнають як, бо переслідують наших хлопців. Вибачте, так приймав відповідь Цукербергеру і іншим з їхніми фейсбуками. Давно в Україні дайте можливість молоді це зробити. Та зроблять, побачите. Але тільки якщо вони будуть розуміти, що податки, вибачте, звільніть, бо це студент, що його обдирати. Вибачте, дайте базу в університеті, щоб така запрацювала, хоча б якась технологічно-технічна. Це значить, заберіть корупцію, заберіть про урядове і інше регулювання. Дати дихати. А вже молода людина, вона так надихає, що будемо пишатися не одне покоління. Але ці можливості треба конкретно створювати. Воно самі собою не виникають. І наостанок нашої розмови, мабуть, ви зі мною погодитесь, що багато хто каже, от ми будемо в Євросоюзі, Європа нам все дасть, все для нас зробить, а от якими мають бути саме практичні кроки зі сторони України, що ми маємо робити, щоб наблизитись
до европейских стандартов? Ну, прежде всего, надеяться на то, что мы туда придем, нас там будут кормить, 45 миллионов не прокормят. Это Грузию, где около 3 миллионов американцы могли поставить и платить, оплачивать и правительство, так сказать, и так далее. Да, они оплачивали, полностью финансировали. Ну, это там 3 миллиона. 45 миллионов никто кормить не будет. Это раз. С другой стороны, мы должны адаптировать всю нашу экономику, всю нашу промышленность, в том числе, я правильно коллега сказал, и образование, систему образования к европейским стандартам. Для этого надо, прежде всего, стимулы для реинвестиций в эти отрасли, чтобы продукция соответствовала Европе, нас принимали там не только в Россию, но и в Европу, наша продукция пробивалась. Ну и то же самое, так сказать, и наши дипломы были конвертированы с дипломами европейскими. Я думаю, и переконання полягає в наступному. Все, що йде на користь українській людині, українській економіці, треба не вагатися і робити. Тому і асоціація ЄС, коли ми пояснювали і пояснюємо, і, власне, відстоюємо саме цю позицію, відкриває можливість модернізації, відкриває доступи до фінансових та інших можливостей, які треба куди, правильно, на українську землю тягнути, добиватися, приводити. Так само, як не протиставляємо ні в якому разі ринки інші, ні російські, ні турецькі, ні інші. Туди треба виходити на умовах, яких європейських, вільної торгівлі. Треба повернути Україну взагалі в міжнародну глобальну політику. Я вже згадував саміт ЄС-Росія. Пропало. Я тепер нагадаю, що Європейський Союз з Сполученими Штатами створює тепер вже трансатлантичну зону вільної торгівлі. Росія входить в цей переговорний процес. Чого ми знову чекаємо? Знову ми боїмось кого? Самі себе? Теж треба входити. Простіше кажучи, коли ти активний, коли ти дієш, коли ти затягуєш на власну територію те, що тобі треба, тоді працює. Самоізоляція – це шлях нікуди. Ну, хтось за євроінтеграцію, хтось проти, але головний показник – це все ж таки час.